Xarkov vilayətinin işğaldan azad edilən Balaklaya şəhərinin əhalisi Ukraynalı döyüşçüləri sevinc gözyaşları ilə qarşılayıb. Görüntülər Telegram kanallarında yayılıb. Döyüşçülərə minnətdarlıq edən yerli sakinlər onların yolunu səbirsizliklə gözlədiklərini deyib. Все добре, все добре. Молодці! Молодці! Ми коліно перед порвали сьогодні! Дякую вам! Півроку молилися, щоб ви до нас повернулися! Сил не було! Дітки, тут з нами, внуки мої! Я так вас... Нікуди, що ви до нас прийшли! Ви на всяк випадок все посидіть, будь ласка, в подвалі, будь ласка, тому що може бути ще обстріли. Но мы уже тут, уже все добренько. Спасибо, Максим. Нет, там уже все. У нас оладьи остались. А будете? Трішечки пізніше.